Відень, мій маленький учень. Зараз ми почнемо вчитися писати друковані літери та цифри без проблем. Почнемо наш перший урок. Сьогодні ми будемо вчитися писати три літери А, Б, В та цифру 1. Відкривай зошит у клітинку, бери гарний олівець і починаємо писати. Тобі це сподобається. Так, пишемо літеру А. Ставимо олівець та ведемо в бік лінію донизу на дві клітинки. З тієї ж точки ведемо вниз другу лінію в інший бік. І щоб палички не впали, ми їх третьою з'єднали. Ось вона, літера А. Приклади на літеру А, з якої починаються слова. Автобус, ананас, апельсин, абетка. А зараз будемо писати літеру Б. Ставимо олівець, малюємо паличку донизу на дві клітини. Далі з середини палички малюємо округлу клітинку, як парус на кораблі. А потім з верхньої точки ведемо паличку по клітинці в бік. Ось і буква Б. З цієї літери починаються слова. Будинок, бублик, борода, батон. Ось що ми вже вміємо з тобою. Тепер ми будемо писати літеру В. Це дуже важка літера, але ми з тобою все здолаємо, так? Ставимо олівець на клітинку, ведемо лінію вниз. Це буде в нас мачта на кораблі. А зараз малюємо, як в літері Б, округлу клітинку, одну та знизу другу. Ось і вітрила. Це і є буква В. Слова на літеру В. Вітрила, вовк, вишня, ведмідь. Ну а зараз ти вже дуже гарний учень. Легко напишеш цифру 1. Дивись на клітинки і веди олівець за мною. Одна паличка та друга. Ось і одиниця. Головна цифра. Перша цифра. 1. Ось наш урок і скінчився. Підпишись, і ми з тобою навчимося писати всю абетку. Чекаю тебе на наступному уроці. До побачення, мій маленький друг.